Усім привіт, з вами Святослав. Сьогодні ми будемо розбирати пісню гурту «Скрябін маршрутка». Усім приємного перегляду. Коли зранку встаю, каву наливаю, бо без неї трохи туго соображаю. Штани натягую, I'm glad to see you, і у тапочках на босу ногу вискакую. Потім розумію, що я замерзаю, і додому за туфлями швидко повертаю. На зупинку свою знову прибігаю, і нервово із народом на автобус чекаю. Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бочин сонце в лоні. Для того, щоб зіграти цю пісню в оригінальній тональності, необхідно поставити каподастер на перший лад, притиснути на четвертій струні другий лад та на третій струні четвертий лад. Граємо два рази. Далі третій лад на п'ятій струні та п'ятий лад на четвертій струні, теж два рази. Так само на шостій та п'ятій струні, третій та п'ятий лад. І ще раз повторюється. Угу. У нас вийшло. І так можна грати до самого приспіву. На приспіві в нас акорд і М. Ставимо другий лад на п'ятій та четвертій струні. Граємо B вниз. Раз. Вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх. Наступний акорд C. Це третій лад на п'ятій струні, другий лад на четвертій струні та перший лад на другій струні. Так само вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх. Наступний акорд G. Це третій лад на першій та шостій струні та другий лад на п'ятій струні. Вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх. Двічі. Вже у нас вийшло і М, С, Г, і ще раз Г. Дуже просто. Ставимо третій лад на другу струну, граємо. Перша відкрита, знову третій лад. Ще раз. Перша відкрита, друга відкрита, третя відкрита, друга, перший лад на другий, третя відкрита, знову перший лад на другий, відкрита друга струна, три нулі, ще раз. Далі в дужках 0-2-0. Граємо це тільки за першим разом. За другим разом немає цього. І ще раз повторюється повільно. Всім спасибі за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, плюси до коментарів, якщо ви навчились грати цю пісню. Все найкращого. Па-па!